Унаслідок загоряння приватного будинку на Рівненщині загинув 79-річний чоловік. Трагічна подія сталася у селі Комарівка Костопільського району. Виклик надійшов до рятувальників о 7:30 вечора 12 лютого. На місце події відразу направили команду вогнеборців. Коли вогнеборці прибули за вказаною адресою, дерев'яний одноповерховий житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Усе свідчило про занадто пізні виявлення та повідомлення про пожежу. Існувала реальна загроза поширення вогню на поряд розташовану господарчу будівлю, а також гараж. Рятувальники оперативно подали на гасіння 2 водяних стволи. Через 1.5 години пожежу вдалося локалізувати. Всього на гасіння було задіяно 8 чоловік особового складу та 2 пожежні автоцистерни. Вогнем було знищено житловий будинок. А на згарищі вогнеборці виявили тіло 79-річного власника оселі громадянина Петра. На місці події працювала слідчо-оперативна група у складі працівників Національної поліції, а також Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Причина пожежі наразі встановлюється. Для того, аби не поповнювати сумну статистику загибелі людей, рятувальники закликають громадян бути обережними та пильними під час обігрівання помешкань. Загалом з початку року на Рівненщині виникло 177 пожеж, на яких виявлено 13 загиблих громадян. Хотілося б нагадати краянам, що лише сумлінне дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального сезону – це 100% запорука збереження вашого життя та здоров'я.